4, 3, 2, 1! Вже вдруге у місті над Латорицею відбувся один з наймасовіших спортивних заходів Закарпаття – Мукачево Халфмарафон 2019, головною метою якого є популяризація здорового способу життя і спорту, а також знайомство гостей міста із туристичними родзинками краю. Мета, звичайно, є здоровий спосіб життя, популяризація бігу серед молоді та й взагалі у нас в Мукачеві залучити якнайбільше молодих людей до цього виду спорту. Ну і, звичайно, провести добрий час, познайомитися з новими людьми. Спортивна подія об'єднала бігунів різного віку – від малечі до спортсменів, яким за 60. Змагання розпочалися з бігу дітей на 100 і 400 метрів. Дистанції, які долали дорослі – це 10 і 21 кілометр. Маршрут проходив через центр міста та вздовж набережних. Бажаючі могли долучитися і до благодійного забігу «Fun to Run», який присвятили Христині Качур, щоб зібрати гроші на її лікування. Основні забіги наші – це 21 і 10 кілометрів. Тобто це ті забіги, які передбачали попередню реєстрацію. На них у нас зареєструвалося майже 300 учасників. Крім того, у нас вже от якраз відбулися дитячі забіги, було більше як 50 діточок. І Fun to Run ми очікуємо під 100 людей. Тобто загальному під 500 людей маємо зібрати на своєму заході. Цьогоріч випробовували свої сили у Мукачівському півмарафоні як професійні бігуни, так і аматори. Не тільки з цілої України, а й з-за кордону. По попереднім підрахункам у нас десь з 4-5 країн є зареєстровані учасники, які вже забрали стартові пакети. Це і США, це Ізраїль, це Словакія, це Угорщина. Нам це дуже приємно. З Дрогобича. У мене є друг, який бігає дуже багато. Поспілкувавшись з ним, він мене заразив цією хворобою як біг. І особливо, каже, дуже класно приймати участь у таких заходах, тому що ти знайомишся з містом. У подібному змаганні беру участь вперше. Готувався 3 місяці, з них місяць були травми. Хочу перевірити себе. Інтересно, чи зможу пробігти. В цьому заході я беру першу участь, вирішив це спробувати. Дуже класно зроблено. Дякую організаторам. І вже в другий раз беру участь в марафоні на 10 кілометрів. По-перше, це здоров'я. Кожна людина має підтримувати себе в належному стані, а по-друге, це певні цілі для себе. Організатори кажуть, у чесності боротьби впевнені. Ми залучили спеціальну компанію гостів зі Львова, які надають послугу по електронній реєстрації результатів спортсменів. У кожного бігуна на 10 та 21 кілометр персоніфікований чіп, який кріпиться на кросівці. І будуть 2 відсічки по трасі і на фініші, які будуть фіксувати, з яким часом ту чи іншу відсічку пробігає учасник. Подбали вони і про безпеку учасників. Окрім медичної допомоги, у нас залучені понад 20 людей особового складу від міськвідділу поліції, понад 20 людей від муніципальної поліції міста Мукачева, 4 чи 5 патрулів патрульної поліції та понад 50 волонтерів. Варто додати, що подія була ще й туристичною, адже напередодні півмарафону, в суботу, була проведена так звана піцца паті і екскурсія містом. А вже по закінченню забігів у неділю учасники могли насолодитися закарпатським бограчем та пастою. Один котілок для закарпатців із мегагострим бограчем, щоб не думали, що ми шкодуємо від них ерошпішта. І для гостів буде другий котілок, більш такий лейтовий. І так само ще від одного з наших спонсорів буде паста паті, так само безкоштовно, будуть частувати макаронами, сиром. Щодо призового фонду, то цьогоріч він склав 69 тисяч гривень. Нагороджували не лише переможців основних забігів, а й призерів у різних вікових категоріях. Ми окремо зробили ще нагородження у вікових категоріях для чоловіків і для жінок так само. Додатково буде проводитись у нас лотерея серед всіх учасників на 10 та 21 кілометр, де будуть розігрувати серед всіх учасників приємні призи і головний приз від одного із наших спонсорів – велосипед, спортивний велосипед. Загалом жодного учасника не обділили увагою. Всі бігуни отримали пакети фінішера з приємними подарунками і іменні медалі. Команда організаторів доклала багато зусиль, щоб півмарафон пройшов і справді на високому рівні.